Пані Людмила Медик. У Києві вона заснувала унікальний центр оздоровлення та детоксикації. Проте з початком російської агресії вони з родиною змушені були тікати з рідного міста. Я таку методику, ці баночки, ці хіджами, це кровопускання, я привезла з Чечні 5 років назад. Саме почали в Україні вже її знавати. Дуже багато в мене Закарпаття гуші, моїх клієнтів, які приїжджали туди оздоровлюватись. На перший момент, як там тільки сталися зриви, в мене там внуки були, відповідальність взяла на себе. І ми потихеньку поїхали в село, позбирали своїх родичів. І там, як вже теж вікна почали вилітати, ми потихеньку сіли в машину і приїхали от до Закарпаття. За кордон жінка не збирається, адже потрібна тут. За мною 7 дітей, 2 внуків. І ми дякую Богу, що нас тут прийняли. І не потрібно їхати за кордон, тому що кругом ми чужі, а тут ми свої. І от я вже вчора просто взяла себе в руки, пішла, скупила всі баночки, от такі баночки у нас є вакуумні, тому що я свої залишила все на центрі, маю дуже гарний чудодійний такий крем і просто можу допомогти любій людині. Сьогодні ми прибрали тут цей всенький гуманітарку, забрали то все, зробили такий куточок меддопомоги. Буду надавати по можливості допомогу. Хіджама – це лікування з кровопусканням, один із найдавніших методів лікування різного роду хвороб. Наприклад, Дмитро приїхав сюди з Василькова. Стрес і хвилювання не пройшли для дитини безслідно. Він не міг навіть розслабитись, дитина. Ну, це от дану методику я йому за 2 дні за все допоможу і дорослим, і діткам. І ці от такі маленькі п'ятнички, вони пройдуть, банок нема що боятися. Це просто саме перше, що ми повинні зробити – розслабити організм, тоді ніяких проблем не буде. Андрійко з мамою приїхав із Житомирської області. Хлопчик сумує за домом, проте війна не залишила їм вибору. Приходять волонтери так, і приносять іграшки, ми граємося теж. Ось уроки англійської були, тут війни немає, а в нас було. Так страшно. Літаки, бачу, летіли прямо над хатою. Дуже страшно. І ми почали тікати. Під одним дахом у звичайному гуртожитку Виноградова зібрались такі різні люди з всієї країни. Всіх їх об'єднує бажання жити під мирним небом, у тиші і спокої. У нас 11 чоловік, 2 маленьких дітей, 4-літніх. Приїхали сюди, ми почувствовали знову, що таке мир, що таке спати спокійно, жити спокійно, радуватися сонцю, радуватися житті. Встретили нас тут превосходно. Добродушних, привітливих, гостеприимних людей я дійсно не зустрічала ніде. Неважно, на якому язикі я говорю, а я говорю на чисто русском, хоча в душі і вся моя сім'я українці, і я українка і по паспорту, і по душевним каким-то позивам, поривам, о чому говорить. Виноградівщина прийняла всіх вимушених переселенців як рідних. Тут всім знайшлось місце. Я дуже благодарна местным жителям, властям за то, что нашли возможность в такое трудное время нас всех разместить. Здесь мы чувствуем себя практически как дома. И кормят, и есть где спать, и есть где принять душ, скажем так. Ну, то есть это очень неоценимо вот в такую трудную минуту. Ну, а ребята, все мои друзья, все на фронте, все ушли. Вот, ну, нету, скажем, таких, которые испугались бы, то есть в первых рядах пошли защищать нашу родину. Я їм дуже горжусь. Закарпаття стало осередком і прихистком для тих українців, які вирішили залишитись у рідній країні. Приїхали ми з Кропивницького, вдалося виїжджати і привозити дитину. Всі відносяться дуже уважно, допомагають чим можуть, тобто краще бажати нема чого. Найменшому вимушеному гостеві всього 4 місяці. Всього тут перебуває кілька дітей. Ми кожного дня пропонуємо різні ігри, різні вправи і для діток, і для всього, і для дорослих. Дорослі важче йдуть на контакт, діти, зрозуміло, легше. А так, навіть волонтери приїжджають, пропонують. На даний момент волонтери приїжджають, хочуть проводити уроки для діток. З дітьми проблем взагалі жодних немає. Діти граються, діти адекватні, люди так само адекватні. Ну, багато хто в стресовій ситуації приїхав, але таких буйних, якихось поганої поведінки в нас людей немає. Закарпаття – гостинний край. Тут радо допомагають всім потребуючим цього. Взамін вимушених гостей області просять бути толерантними один до одного та спільно знаходити вихід із складних ситуацій.